Думки лідерів австралійських штатів і територій щодо того, коли відкривати внутрішні кордони, розділилися. Обсяг внутрішнього туризму континенту сягає 50 мільярдів доларів. Індустрія нетерпляче чекає, коли зможе почати відновлюватися. Федеральний план відкриття кожен штат застосовує згідно зі своїми умовами. І всюди ставлення до безпеки внутрішніх подорожей різне. Так, найгусто населеніший штат Австралії – Новий Південний Уельс – закликав якнайшвидше відкрити кордони, щоб дати поштовх ослабленій економіці. Чим менше кордонів, тим ліпше. Чим менше правил, тим ліпше. Бо це справді стимулює економічну активність, дає змогу людям проявляти креативність і більше вибору. Саме тому ми дозволили повернутися до роботи школам і компаніям Нового Південного Уельсу. А в штаті Квінсленд вважають, що впускати туристів поки зарано. Кожен штат вирішуватиме, що ліпше для нього. Тут, у Квінсленді, для нас найліпше мінімізувати пересування через внутрішній кордон. Звісно, ми дозволяємо людям приїжджати сюди з гуманітарною метою чи щоб перевезти товари. Є ще кілька галузей. Однак для туристичних візитів час ще не настав. Навіть один випадок може завадити нам відновлюватися. В Австралії зафіксували трохи більше, ніж 7 тисяч випадків зараження коронавірусом. Це набагато менше, ніж в інших розвинених країнах світу. Музикант Патрік Кабре виступає перед порожнім залом у Буркіна-Фасо. Єдина аудиторія тут – оператор і звукорежисер. Але пісні Патріка чують у всій країні і не тільки. Концерт транслюється у Фейсбуці в режимі реального часу. Мета заходу – розважити і підбадьорити людей, які змушені перебувати в ізоляції. Мене переповнюють почуття. Це прекрасний виступ, бо в нашому сучасному світі багато змін, і грати в порожньому залі – справжнє випробування. Онлайн-виступи багатьох підбадьорюють. Уперше дивлюся такий концерт. Мені було цікаво, і я ніби перебувала в залі і відчувала його атмосферу. Коли дивилася на танці, хотілося приєднатися. Музиканти виконують по 3 пісні. Загалом виступлять 50 співаків і танцюристів. Ця жителька Кенійського округу Кісуму нещодавно втратила свою 11-місячну доньку. Дитина померла від малярії. Щорічно хвороба забирає в усьому світі сотні тисяч життів. Приблизно за 200 кілометрів звідси, у місті Найробі, науковці виявили організм, який може відіграти важливу роль у захисті від малярії. Вони знайшли одноклітини найпростіше, що належить до мікроспоридій. Воно вберігає москітів від зараження паразитом збудником малярії. Ми з'ясували, що ці мікроспоридії передаються від самки потомству. Якщо одна популяція москітів інфікується, то вона заразить і наступне покоління. З'являється дедалі більше свідчень, що у плазмоді, які спричиняють малярію, виробляється стійкість до антималярійних препаратів. А в таких місцях, як Кісуму, багато сімей не може собі дозволити купити захисні сітки чи інсектициди. Як наслідок, на малярію часто захворюють діти. Я ходжу до лікарні тричі на місяць, іноді з усіма дітьми. Поки один одужує, інший захворює. В окрузі Кісуму є багато місць, де розмножуються москіти. І саме тут науковці збираються випускати комарів, заражених мікроспоридіями. Їхня чисельність зростатиме, і зрештою в районі стане менше комах, які передають малярію. На наступному етапі нам потрібно ліпше зрозуміти способи передання. Та є припущення, що воно може відбуватися серед популяції москітів. А це дає надію, що в Кенії поменше смертей від малярії. Кількість жертв циклону Амфан у Східній Індії та Бангладеш перевищила 80 осіб і, зі слів влади, зростатиме далі. Цей циклон став найсильнішим у регіоні за більш ніж десятиліття.
Найбільше постраждав індійський штат Західна Бенгалія. Швидкість вітру сягала 185 км за годину. Хвилі були з заввишки 5 метрів. Уздовж узбережжя Бенгальської затоки затоплено прибережні низовини. Ще до приходу стихії в обох країнах встигли евакуювати близько 3 мільйонів осіб. Людей розмістили у тимчасових притулках. Проте евакуація зачепила тільки населені пункти, які лежали безпосередньо на шляху циклону, а багато селищ з його країв залишилися без допомоги. Мій дім зруйновано, на нього впало дерево. Де нам жити? Зазвичай ми працюємо в Одіші, але через карантин усе закрито. Немає роботи, немає доходу. Чоловік застряг в Одіші і не може передати нам гроші. Як мені відновити житло? На гроші, які він надсилав, я поставила паркан. Що мені тепер їсти? У столиці Західної Бенгалії Колкаті під водою опинилося кілька районів, зокрема і аеропорт. Проводити рятувальні операції важче через спроби знизити ризик поширення коронавірусу. Так, деякі відмовилися евакуюватися, бо бояться заразитися у тимчасових притулках. Карантин триває ось уже 2 місяці. Ми не маємо виходу, нам нічого їсти. На нашому будинку циклон зніс дах. Як нам його відновити? Що робити? Ми вибігли з дому, щоб урятуватися, усе залишили всередині. І тепер усе розтрощене – телевізор та інші речі. Амфану присвоїли ступінь суперциклону, але ударивши по суші, він ослаб до циклонічного шторму. Британський ветеран Том Мур матиме лицарський титул. Таку честь він заслужив за благодійну акцію. Капітан зібрав, якщо перерахувати на долари США, понад 39 мільйонів для лікарів і волонтерів, що працюють із хворими на COVID-19. Титул сторічного дідуся звучатиме як капітан сер Томас Мур. Я й нині той самий Том Мур. Звісно, це приємно. Гадаю, сер Томас звучить дуже добре, але всередині я не змінився. Капітан чекає, коли королева Єлизавета ІІ посвятить його в лицарі, і хвилюється. Йому доведеться стати на одне коліно, а в нього було зламане стегно, і він ходить із ходунками. Сподіваюся, що до того часу зможу нормально ходити. А інакше, як мені впоратися, сидячи в інвалідному візку? І як стати на одне коліно? Адже якщо сяду, то не зможу підвестися. Дідусь сподівається, що, можливо, Єлизавета ІІ подасть йому руку. Щоправда, надія невелика, бо королева ніколи так не робить. Дата церемонії поки невідома. Через пандемію громадських заходів у Великій Британії не проводять.